Слава Ісусу Христу! Ви дивитесь «Живе телебачення» – це медіа Української греко-католицької церкви. В ефірі «Добра розмова» і ми знову говоримо про зцілення ран війни. Кожна історія, розказана у цій студії і в цьому циклі, це, можливо, дорога до того, як зцілити рани війни, можливо, чийсь досвід, який підказує комусь вихід із скрутної ситуації, а, можливо, і площина, в якій кожен знайде себе. Площина сміливості, відваги, щирості, площина служіння своєму народові і своїй українській нації. Тому що всі ми маємо зараз одне завдання – перемогу у цій війні. А що, як не служіння народові, нації, державі, може бути шляхом до цієї перемоги? Принаймні, ми так думаємо у цій студії. Сьогодні ще одна історія, і історія ця, як на мене, гідна поваги, тому що людина, яка є нашим гостем сьогодні, спочатку добровольцем пішла на фронт, потім, повернувшись із війни, продовжила служіння своєму підрозділу в інших уже вимірах, фактично не повернувшись з війни, а залишаючись на фронті в іншому вимірі. Наш гість Олесь Федорук – літературознавець, текстолог, доктор філологічних наук, завідувач відділу Інституту літератури імені Тараса Шевченка Національної академії наук України і ветеран Збройних сил України. Я вас вітаю в нашій студії, пане Олесю. Дякую. Рада бачити вас. Не вперше зустрічаємося в медіа, і щоразу мене захоплює насправді ваша позиція, як і позиція багатьох інших людей, котрі свідомо пішли захищати свою батьківщину. Кожен із своєї сфери. Ви із дуже високого трампліна, я б так сказала, доктор філологічних наук, не завжди опиняється в Збройних силах України та ще й добровільно. Знаєте, насправді це, особливо перші дні війни, це не був такий аж виняток, бо навіть в нашому підрозділі 23-й окремий стрілецький батальйон Збройних сил України, ми сформувалися 26 лютого, на другий день війни, наказ на наше створення був. І там служило декілька докторів наук, а кандидатів, ну, може, 10, а то й більше. І людей з вищою освітою, ну, дуже багато було. Ну, не просто з вищою, так, з науковим ступенем. Науковим ступенем, але і з вищою освітою. Тобто це був такий професорський батальйон і батальйон добровольців, кадрових офіцерів у нас не було. Ми всі вчилися з нуля. Хтось був раніше офіцером, чи служив, чи брав участь в АТО. Таких дуже багато, до речі, було і є. Тобто батальйон вже мав досвід, спираючись на тих, які брали участь в АТО. Але це були ті патріоти, які самі зголосилися до військкомату, до територіального центру комплектування, і ніхто не змушував іти. Таких було багато взагалі по цілій країні. І ми йшли свідомо на це. Угу. Дуже шкода, що зараз така пішла тенденція втікання і, ну, різних таких ухиляння. І це навіть глорифікується місцями, вважається, що це добре. Це ганебно, ганебні явища, особливо для чоловіка. Що вам доводилось виконувати в лавах Збройних сил України, адже ви кардинально змінили своє життя? Які завдання? Ну, взагалі, я був офіцером штабу, я старший лейтенант, і я був одним із тих, які створювали кадрово батальйон. Я був спершу старшим помічником штабу із кадрової частини, і пізніше в мене були декілька різних посад, але, в принципі, я працював у штабі. І наш батальйон короткий час був в обороні Києва, брав участь півтора місяці, а пізніше, після короткого навчання, буквально там пару місяців, ми пішли на схід, це із липня 22-го року, і після абсолютно короткого ротації ми постійно, наш батальйон і досі перебуває на нулі, спершу на Курахівському напрямку, тепер на Лиманському напрямку. Чи можете сказати, що саме отака позиція, таке рішення свідомо ухвалене особисто для себе, як і решту ваших побратимів, були на той час зціленням того тривожного стану, який в кожен з нас спанував? Ну, знаєте, це не був, це особисто я не бачив іншого виходу, бо
тікати – це був не варіант. Ми втрачали країну і зараз втрачаємо її. Тобто ворог був буквально під Києвом, зараз він трохи далі, але він завтра буде під Києвом, якщо не захищати її. І я вважаю, що треба робити все можливе, що тільки може людина робити, щоб тільки відбити цього ворога. Дуже небезпечно, дуже підступного, дуже жорстокого, немилосердного, який прийшов, щоб знищити нас, щоб знищити українство. І вся моя робота, вся моя сім'я, взагалі все моє життя, воно нічого було б не вартувало, якби він був тут. Розумієте? Це все перекреслювало. До речі, як поставилася до вашого рішення сім'я, якщо ви вже про неї згадали? Адже все-таки мати чоловіка, доктора філологічних наук, а на другий день мати чоловіка-воїна – це трошки інші статуси. У мене взагалі бойова дружина. Ми вийшли із такого середовища початку 90-х років націоналістичного. І поставилася сім'я з розумінням. Брат теж пішов, правда, він пішов в територіальну оборону і короткий час був там. І він раніше брав участь в АТО. Так що це все було так, як має бути в сім'ї українській. І ніхто не відмазував, не переконував, не треба було, там таких слів не було. Угу. Ну, але як воно могло і бути? Уявіть собі ситуацію в Києві тоді. Ну, Київ безлюдний, абсолютно. Ну, правда, але одні пішли в ТРО, а інші втекли в цей час. То розумієте, ви кажете, по-іншому могло бути. Це вибір. Я нікого не засуджую, нікого не переконую. Це особистий вибір. Я зробив такий, хтось зробив інший, але це є... Ми завжди робимо вибір. Угу. Потім комусь буде соромно, а може й не буде соромно за цей вибір. В який я момент, вважаю, що я би так само зробив, якби була та сама ситуація. Тобто я ні за що не шкодую. В який момент ви стали ветераном Збройних сил України? З яких причин? І за сімейними обставинами. Це було в листопаді 23-го року, тобто вже більше як півроку минуло. Я був на війні рік і 8 місяців. Із них тільки декілька місяців поза зоною бойових дій. Це життя таке суворе, і школа дуже сувора. Але вона дає те, чого не можна отримати в цивільному житті. Вона дає братство, побратимів, нових друзів. Причому в моєму віці друзів нових знайти не так просто і побратимів. А це вся можливість дала. Угу. Так що є плюси такі дуже вагомі. Тобто війна і армія, і оце от плече побратима – це такі обставини, які все-таки дають можливість оцінити суть людини найближчої і здружитися. Це така екзистенційна ситуація, яка межова ситуація. І ти, зрештою, бачиш і свої сили, на що ти можеш, на що ти здатний, здібний. Це в моєму віці теж здобувати нову професію, це теж непросто. Я вже там за пару років буду 60 років мати. Так що, ну, тим не менше, ви взяли до рук зброю, ви пішли, ви це зробили. А чи ви розчаровувалися в людях за цей час, перебуваючи в ЗСУ? В цілому, ну як? Ну, ясна річ, є якісь... моменти, яких не хотілося, щоб так було, як було, розумієте. Є і політики, і просто друзі дитинства, умовно кажучи, чи середовище, і воно не все симпатично, я би так сказав. Не те, що розчаровуюся, але хотілося б, щоб було б інакше. Ну, але це таке, моє бажання, не більше. Але, ставши ветераном Збройних сил України, пан Олесь Федорук не перестав працювати для свого підрозділу. І я вже кілька разів якимось чином була дотична до тих подій, до тих акцій, які він здійснював разом зі своєю родиною, зі своєю дружиною, а от нещодавно зі своїми побратимами, спеціально для того, аби зібрати кошти на допомогу 23-му окремому стрілецькому батальйону Збройних сил України, в якому і відбував службу. Тобто ви стали не ветераном Збройних сил України, ви стали волонтером.
ну, волонтером, але це середовище взагалі не відпускає. І війна, вона не відпускає. Розумієте, одна річ – стежити за новинами, а друга річ – намагатися вплинути на процеси. І не тільки на рівні своєму фаховому, де там щось роблю, але на рівні взагалі глобальному. Бо ми тільки тому місцями, ми, по-перше, утримали країну і не дали просунутися ворогові там, куди він хотів. І ми далі чинимо йому дуже такий достойний опір. А це завдяки тому, що є потужні горизонтальні зв'язки. Суспільство наше таке, що не дало ворогові прийти далі, ніж він прийшов. І якби це він воював з українською державою, він би давно би нас переміг. Бо їхня держава сильніша, набагато сильніша. А він воює просто з українським суспільством, зі мною, очевидно, з вами. І з багатьма тисяч, з десятками тисяч, сотнями тисяч таких людей активних, які мають активну позицію. Або вони на передовій, або вони в тилу, але допомагають передовій. Будь-чим, будь-як, будь-який спосіб. Mm-hmm. Ну, я собі обрав свій спосіб, який в мене виявився доволі продуктивним. Пане Олесю, але ми часто кажемо, держава – це ми. А ви кажете, все-таки народ відстоює свою державу, при тому, що держава доволі слабка. Ви розділяєте? Держава – це суспільство, передусім. Це структури не тільки державні, це є громадянське суспільство. Mm-hmm. Ми творимо ще цю державу. Вона ще не відбулася так, як мала би відбутися. Багато в ній є несимпатичного і такого, що мені болісно за неї і соромно місцями за неї. Ми на державному рівні не бачимо тих пріоритетів, не раз не бачимо головне від найголовніше не відрізняємо. І дуже часто є всяка суєта, яка просто нас в якісь часи козаччини виводить, коли гетьмани між собою воювали, а ми в той час втратили державу взагалі. І це є так, на жаль. Поза тим ми ростемо. І те, як ми були 20 років тому чи 30 років, те, яке тепер є, це є дуже велика різниця, дуже велика різниця. І в плані українства, і в плані розуміння національних пріоритетів, і в плані державницької позиції, і в плані тому, що навіть політики, які б вони не були, і з якими інтересами вони не приходять до влади, вони під впливом цих процесів, вони стають державниками. І під тиском суспільства, під, можливо? Під тиском обставин, під тиском тим, що їх життя ставить такі обставини, що вони не можуть бути інакше, ніж державники. Погані чи гарні – це інша річ, інше питання. Але вони в міру своїх здібностей, в міру свого рівня, розвитку, досвіду, але вони стають державники і теж ростуть. Угу. А ми їм в цьому допомагаємо. Мені би хотілося так думати. Ну, я скажу так трошки грубувато, копняками допомагаємо. Ну, і ось зараз я хочу нагадати слова пана Олеся про те, що вийти із армії чи то демобілізуватися з армії можна, але це середовище не відпускає. Армія не відпускає, тому кожен, хто щиро хоче допомогти своєму тепер уже колишньому підрозділу, продовжує свою діяльність на іншому відтинку фронту, в тилу. Пан Олесь як волонтер. Я нагадаю про кілька його акцій, зокрема одну, яку я пам'ятаю, ще, здається, взимку вона була, чи наприкінці осені. Це був збір коштів для 23-ї окремої стрілецького батальйону за рахунок аукціону картин, живопису. Організував пан Олесь цей аукціон разом зі своєю дружиною, мистецтвознавицею. Як тоді все відбулося, чи ви досягли мети? Ну, взагалі був успіх, і нам дуже в цьому допоміг аукціонний дім «Докат». Вони це робили професійно. І майданчик, на якому відбувся аукціон, це був теж саме серце Києва на вулиці Десятині, 10/12. Там є такий мистецький простір, арт-хол Д-12. Ми зібрали тоді дуже багато картин художників знаменитих. Професійні речі були високопрофесійні.
і кошти зібрані такі достойні. Був розголос цієї події, було багато преси і на відкритті, і під час самого аукціону. І продалося дуже великий відсоток речей, продалося. Mm-hmm. Тому це справді він мав і в грошовому вимірі, і взагалі в публічному такому. Бо ми намагалися цим аукціоном також привернути увагу до проблем ЗСУ, що ми збираємо кошти на дрони, держава забезпечує погано. Може, зараз трохи краще, на той час погано це було. І ми самі маємо дбати про те, щоб вражати ворога зброєю. Це дуже ефективна зброя, її завжди мало. Mm-hmm. І зараз вона є потреба, щоденні потреби, величезні потреби. Тому і треба далі працювати. Держава далі забезпечує недостатньо. Хотілося б більше. А чи справді волонтеру все важче і важче працювати, в тому сенсі, що збори відбуваються все важче і важче, знову ж таки скажу? Ну, суспільство втомлюється, безумовно. Втомлюється чи насправді трошки зубожіло, як ви думаєте? Мабуть, і то, але хоча статистика показує, що прибутки ростуть. Тобто відсоток людей, які не відчули, що війна вдарила по їхніх майнових інтересах, дуже високий. І це статистика говорить. Тобто хтось багатіє навіть на війні. Тому, правда, той, що багатіє, здається, і дає менше. Це закономірно. Але в цілому суспільство втомлюється, бо відчуття війни, воно притуплюється, оце гостре відчуття. Якщо ти не в самому цьому перебуваєш в середовищі, а поза ним, в цивільному житті, десь у Львові живеш, умовно кажучи, чи на Закарпатті, то це, здається, що це два різних світи, хоча він насправді єдиний, бо війна йде на виживання. Угу. Ну, звичайно, держава ж у нас одна на всіх, так, на всі регіони. І нам всім важливо, щоб вона збереглася, вистояла. Так, так. Як ставляться ваші побратими з 23-го окремого стрілецького батальйону до того, що ви продовжуєте цю діяльність на своєму, як я кажу, відтинку фронту вже тепер в тилу відносному, чи навпаки вони просять вас це робити? Ну, як просять? Це слово «просять» не зовсім підходить, бо ми спілкуємося регулярно. Я і з командиром батальйону спілкуюся, і з керівництвом спілкуюся. І я знаю потреби ті. Я знаю про втрати, на жаль, болючі і непоправні втрати, які їх більше останніми місяцями порівняно з попереднім періодом. І ворог все активніший стає, все більше штурмів відбувається, і він намагається бути активним взагалі не тільки на нашій ділянці фронту, на Лиманському напрямку, а взагалі по всій лінії фронту. Угу. Він має ініціативу зараз. Але, знову ж таки, наша позиція, я розумію, позиція Збройних сил України – це дати йому виснажитися. Тобто ми тримаємо оборону, і це є не тільки тому, що ми слабкі, а тому, що наше завдання зараз – це максимально задати йому втрат, максимальний втрат. І, ну, бачите, щоденні донесення по 1000, як мінімум, йде втрати противника. І санітарні, і про наші втрати. Про наші втрати все-таки менші. Менше. Це треба бути об'єктивними. Угу. До речі, ваш командир підрозділу на оцій зустрічі нещодавній в одному із дуже відомих ресторанів в центрі Києва, в самому центрі, на Майдані Незалежності, сказав, що ваш підрозділ навіть потрошки просувається. Тобто, за рахунок чого? Так ми відвоювали декілька кілометрів території. Завдяки тому, що ми намагаємося бути, відчувати потреби, дух часу,
оці технологічні потреби. Ми використовуємо і дрони літальні, і наземні дрони. І взагалі наш батальйон, так я агітую, зараз іде набір Збройні сили і відбувається рекрутинг. Я це спробую людей схилити до того, що якщо є хтось бажає йти в Збройні сили, то, будь ласка, 23-й окремий стрілецький батальйон. Дуже велика повага до людини, дуже велика ціна життя людини, і людьми ніхто не розкидується. Там життя цінується. Життя порівняно із втратами в інших бригадах чи батальйонах у нас вони є, але вони на порядок менші. Те, що я сказала, що я бачила керівника підрозділу 23-го окремого стрілецького батальйону Збройних сил України, підрозділу пана Олеся Федорука в одному з найвідоміших ресторанів в центрі Києва, не означає, що там просто хтось відпочивав. Це була чергова, знову ж таки, дуже гарна волонтерська ініціатива по збору коштів для цього підрозділу. І полягала вона в тому, що кухар цього підрозділу, який зумів практично з того, що мав на фронті, на цьому своєму рубежі, нагодувати 540 військовиків. І оце меню надзвичайно просте, надзвичайно смачне і надзвичайно поживне презентував якраз оцим дуже відомим рестораном. Я не називаю його спеціально, щоб мене не запідозрили в рекламі, але якщо ви наберете в Гуглі 23-й окремий стрілецький батальйон Збройних сил України і благодійне меню, ви обов'язково отримуєте адресу, де це меню є. Так ось разом з цим рестораном 23-й ОСБ презентував благодійне меню. І також для того, аби зібрати кошти. Розкажіть детальніше. Дивіться, це не реклама. Це взагалі про треба говорити про хороші речі своїми іменами. Це ресторан «Остання барикада» на Майдані Незалежності. Вона входить в сім'ю ресторанів Борисова «Гастро Фемелі Груп». І ми з ними співпрацюємо вже від часів цього мистецького аукціону із тим же рестораном «Канапа», який на Андріївському звозі. І будемо далі співпрацювати, я сподіваюся. Вони погодилися зробити благодійне меню з тим, щоб 50% від замовлень йде на потреби нашого батальйону, саме за бойові потреби нашого батальйону. Кожен, хто придбає це меню, це є перша страва – зелений борщ з кропивою, друга страва – перлото із рубленою свининою. Дуже оригінальний салат, коли люди, які куштували цей салат, вони питали, а що вам, авокадо дають в Збройних силах України? Люди не могли зрозуміти, що це не авокадо, настільки воно приготовлено, було цікаво і смачно. І справді це робив наш кухар, який годував разом із кількома своїми колегами, товаришами весь батальйон. Він зробив це, адаптувавши до ресторанної кухні. Але все із тих інгредієнтів, які ми маємо в Збройних силах. Взагалі, треба сказати, що армія забезпечена в цьому плані дуже добре. І проблем із їжею, проблем із одежею, від слова, у нас не було, це точно. Це зараз чи на самому початку? Від початку до тепер. Можливо, що в інших підрозділах інакше, але все залежить, це людський фактор. Якщо людина на своєму місці, там заступник командира по тилу, там батальйону чи бригади, якщо він на своєму місці, то буде батальйон забезпечений. Якщо якась випадкова людина, некваліфікована хапуга чи які інші критерії, чинники, то будуть проблеми. І так є, людський фактор. Ну, кропиву, напевно, вам забезпечував Донецький степ. Я так думаю, Лиманський. Ну, це щось таке. Так. Але насправді це, знову ж таки, креативність і, знову ж таки, пошук якогось такого нестандартного підходу для збору коштів, для того, аби допомогти своєму підрозділу. Кошти, кошти, кошти. Тобто вони будуть тривати, я так розумію. Так, і поки, на цьому поки тил війна є, не може зупинити. До тих пір ми маємо включатися в процеси, ми маємо не розслаблятися. Ми маємо підтримувати Збройні Сили будь-чим, будь-як, бо це дуже важливо. Це відчуття потрібно не тільки нам, це потрібно передусім їм. Якщо тил буде міцний,
то фронт буде стояти. І тоді віра хлопців, які на передовій, а їм набагато, набагато важче, ніж нам усім. Якщо ми десь собі зайву горнятку кави не вип'ємо, а перекинемо ті кошти на Збройні Сили, це вже буде невеличкий крок, але посильний крок перемогу. І це дуже потрібно. Ну і оскільки ви людина креативна, і весь час ваші ініціативи відрізняються якоюсь цікавинкою, то, вочевидь, ви зараз знову щось готуєте. Ви кажете, збори, вони будуть тривати. Ну, так, ми також готуємо концерт теж із метою збору тих же ж коштів. Концерт тепер не остання барикада, а взагалі із групою ресторанів «Гастро Фемели». Це буде ресторан «Ватра» на вулиці Городецького, що йде від Майдану Незалежності, від Хрещатика до театру Франка. Там є ресторан «Ватра», він під відкритим небом. І ми готуємо на серпень концерт. Власне, у нас служить лідер групи рок-гурту «Веремій», і в нього позивний «Веремій». Дуже такий цікавий, патріотичний хлопець, який співає, фантастично співає, і, власне, це буде основа цього концерту. Він запрошує ще якісь своїх товаришів, також, і, мабуть, буде і його музиканти з його гурту. І це буде в серпні, цей благодійний концерт, який теж кошти підуть на потреби, бойові потреби нашого батальйону. Пане Олесю, я колись ще на початку війни повномасштабної цю фразу почула з уст Івана Леня, лідера гурту «Козак Систем». Він сказав, війна – це такий час, коли ти або в ЗСУ, або для ЗСУ. Ви і в ЗСУ, і для ЗСУ. Як ви вважаєте, як можна збалансувати так своє життя на вашому прикладі, аби справді наближати перемогу, балансуючи між цими двома дуже хорошими служіннями? Це таке дуже складне питання, бо кожен все-таки озвучував цю думку. Для кожного це є особисте. Дуже багатьох чинників залежить і сім'я, і можливості, і робота. Мені це дозволяє. Я собі можу це поєднати в собі, це можу. Хоча в мене робота зараз дуже складна. Після того, як я прийшов в цивільне життя, я отримав певне таке навантаження, яке раніше на мене, я не мав його. І зараз мені доводиться керувати людьми, але керувати не тільки людьми, на моїх плечах дуже цінні речі, які складають Золотий фонд України. Якщо ми їх втратимо, то ми втратимо величезні духовні території. Тому я цю відповідальність теж несу і зараз змушений балансувати між тим, між родинними різними питаннями, між проблемами робочими і оціми волонтерськими. Це непросто, справді. Але в перші дні було важче, бо в перші дні ти прийшов в цей світ після демобілізації і... Ну, я розумію тих людей, які демобілізувалися і відчувають розгубленість. Вони відчувають, що вони тут чужі, багато людей потребують психологів, є посттравматичні синдроми в різних людей, все залежить від ситуації, в яких вони побували, від психіки людей, це дуже індивідуально. І багато хто справді потребує цієї допомоги вже після посттравматичної такої психологічної підтримки, ненав'язливої, не делікатної, але потребує. Оті перші місяці в цивільному житті були важчими, ніж тепер. Зараз, можна сказати, процес адаптації відбувся, але оце те, що я постійно і думаю, і спілкуюся із побратимами, ну, воно теж якоюсь мірою така психологічна терапія. Отже,
Ще одна історія і ще один приклад зцілення ран війни в праці, в служінні, в боротьбі. Нашим гостем був сьогодні Олесь Федорук, літературознавець, текстолог, доктор філологічних наук, завідувач відділу Інституту літератури імені Тараса Шевченка Національної академії наук України і уже ветеран Збройних сил України. Щиро дякую вам за позицію, за служіння і за сьогоднішню розмову. Вам дуже дякую. Всього найкращого. Слава Україні! Героям слава! Розмову провадила Галина Бабій. Thank you.